Мало було поганих новин. Ось ще одна від Міністерства енергетики. Там хочуть підвищити тариф на електрику. Наскільки, поки не зрозуміло. Кажуть, кілька місяців працюють над тим, як зробити більший тариф, але при цьому не вдарити аж надто боляче по споживачах. Мотивація в тому, що тарифи для населення і для промисловості у нас аж надто різні, і підприємства дотують людей. Хоча виникає питання, куди ж іще підвищувати тарифи, якщо і так за комуналку у нас люди заборгували вже більше 50 мільярдів гривень. Тож подивимось, як далеко зайде чергова тарифна пропозиція від чиновників. Але готуйтесь іще й до того, що можуть зрости податки, зокрема на нерухомість. Насправді це дуже чутливо. Від кожної коми в законі може залежати, чи не доведеться віддавати останнє просто за невеличку квартиру. Кому це загрожує? Інна Томіна все з'ясувала. Платитимуть усі. В Україні хочуть змінити податок на нерухомість. Готуйте свої баганці, бо вас розділять ще на цей податок. Рахувати його планують від вартості об'єкту, а не від площі, як це роблять зараз. Той податок на нерухомість, на нерухоме майно, який був введений в нас, він був введений вже після 2013 року і сформований таким чином, щоб більшість людей його не платили. В нас обкладається не вартість житла, а площа. Більше того, існує податкова пільга. Для квартир це 60 метрів квадратних. Приміром, зараз квартири до 60 квадратів і будинок до 120 податком не обкладаються. Але за кожен зайвий метр потрібно платити приблизно по 75 гривень. На практиці виходить, що власник житла на Хрещатику площею 70 квадратів і такої ж квартири умовно в маленькому містечку Житомирщини платять однакову суму – 750 гривень за 10 зайвих метрів. Очевидно, що вартість двох об'єктів в різних районах відрізняється економічно, а податкове навантаження на платників однакове, що є далеким від поняття справедливості. Данило Гетьманцев – голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. У Мінфіні теж не проти змін. В цілому я цю історію підтримую, тому що на сьогодні в Україні ринок нерухомості майже не оподатковується. Змінювати підхід треба однозначно. Сергій Марченко, міністр фінансів України. Тож тепер розщедритись прийдеться навіть власникам крихітного житла. Ставку пропонують 0,2% від вартості щороку. До процесу залучать владу на місцях, а за основу візьмуть кадастровий реєстр. Перевірять вартість житла кожного українця і надішлють квитанції тим, у кого дорогі квартира чи будинок. Скажімо, ми маємо квартиру не біля метро, яка коштує 10 тисяч доларів. Місто збудувало поряд станцію метро, тепер вона коштує вже 15 тисяч доларів. Сам власник помешкання не вклався пропорційно більше, ніж решта людей, але його багатство зросло 1,5 рази. Очевидно, що цей податок буде пробувати вловити це. Та на цей новий підхід уже обрушився шквал критики. Бо під податок підпадають і гуртожитки, і дитячі будинки, і навіть аварійне житло. Хто за це платитиме? Це по-перше. І по-друге, хто і як оцінюватиме ваше житло? Вже вангують, що багато квартир на початку пагорбом стануть власністю пенсіонерів і будуть коштувати чи не в ціну двокімнатної хрущівки. Депутати ж пропонують масово оцінювати нерухомість кожні 5 років і нарікають, що через відсутність повноцінного реєстру Держскарбниця цього року недоотримала близько 2 мільярдів гривень. А експерти пояснюють, що прив'язка податку до вартості об'єкту означатиме, що збір щороку зростатиме. Я розумію, що треба кошти, але про людей треба думати. Якщо людина місяць має працювати, щоб заплатити вам податок тільки на нерухомість, за яку він вже сплатив, коли придбавав її, за яку він платить незрозуміло якому ЖКХ платив, да? А зараз віддали, тепер незрозуміло, як він буде її утримувати. Сам повинен утримувати, сам її захищати, ще податок платити. Нову формулу Україна списала в країн Заходу. У більшості європейських країн податки на нерухомість мають сплачувати всі і щороку. Нараховується він за прогресивною шкалою. Чим дорожчі апартаменти, тим круглішу суму доведеться за них викласти. Податок на нерухомість, він, зазвичай в європейських країнах є одним з головних джерел місцевих бюджетів. Бо він легкий в адмініструванні, досить складно заховати землю і нерухомість. Він справедливий по відношенню до того, хто, наприклад, чим володіє.
Якщо нерухомість дорога, ставки ростуть. Кіпр, приміром, стягує від 4 до 7% від оціночної вартості житла. А за те, що коштує більше 800 тисяч євро, доведеться заплатити 8%. Те ж саме стосується купівлі нерухомості. За будинок у 1 мільйон євро у Бельгії нараховують податок понад 11%, в Іспанії – 8%, а у Франції, Хорватії та Німеччині – по 5%. Українцям світить від 0,2 до 1,5%. І хоча в парламенті змін ще не презентували, у тому, що їх ухвалять, мало хто сумнівається. Обіцяють, що він буде йти в пакеті інших законодавчих ініціатив, і його одобрям буде пакетом. Утім, наступного року за нерухомість доведеться платити ще за нинішнім законом. Зміни запрацюють не раніше 2022-го. Інна Томіна, Олена Абрамович і Василь Синіцин. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».